батьківство під час війни. Теся Осадча, лікарка-психологиня, психотерапевтка. Як допомогти дитині подолати страх перед повітряною тривогою та відвідуванням укриттів? Однозначно, перебування у укритті і сигнали повітряної тривоги – це стрес, і це варто визнати. Сподіватися на це, що буде якось це не травматично, мені здається, це хибна ідея, яка дуже часто є травмуючою саме для батьків, що нібито я міг або могла зробити щось так, щоб дитину це не травмувало. Але, звичайно, можна зробити так, щоб це було менш серйозним випробуванням. Ну, почнемо з того, що сама по собі психіка нам в тому допомагає. Є таке поняття, як адаптація, і навіть до таких страшних і тяжких речей, як повітряні тривоги і необхідність перебувати в укритті, психіка адаптується, в тому числі дитяча. Адаптація дитячої психіки до будь-яких факторів і обставин напряму залежить від того, як з цим справляються батьки. Тому найкращий спосіб подбати про психіку дитини – це подбати про власну психіку батьків. Якщо потрібно використовувати техніки дихання, якщо потрібно до цього долучати дитину, до цих технік, навчати цим технікам і пояснювати, для чого, наприклад, ви прямуєте до укриття. Але пояснювати не з позиції «ми рятуємося від загрози», да? Тобто не посилювати цей фактор небезпеки, а говорити, що ми йдемо у безпечне місце, там, де нам буде безпечніше за даних обставин. Такого роду формулювання допомагають сфокусуватися на тому, що ці дії спрямовані на забезпечення безпеки, безпечного перебування за даних обставин в укритті. Якими словами пояснити дитині необхідність повітряних тривог та необхідність відвідувати укриття? Зараз кожна дитина в Україні розуміє і добре знає, що таке війна і що саме відбувається. І задача донести в цей контекст необхідність перебування у безпеці. Як би це могло звучати? Наприклад, зараз наші військові, протиповітряна оборона працюють для того, щоб захистити нас з тобою, інших діточок, інших мам, татусів від можливої загрози з боку ворога. Для цього вони нам надсилають такі не дуже приємні повідомлення. Чому вони такі неприємні? Ну, тому що, щоб більше людей їх почуло. Якби це були якісь приємні мелодії, мабуть, би люди на це не реагували так і не йшли в укриття. Тому вони спеціально зроблені такі напружені такі, да, ті, що можуть навіть лякати інколи звуки. І це для того, щоб ми точно відреагували, точно пішли в укриття, і потім звідти вийшли, коли вже ситуація буде безпечною. Від новин навернулися сльози на очі. Чи можна плакати при дитині? Як їй пояснити свою реакцію? Плакати при дитині не тільки можна, але й необхідно, якщо сльози підступають. Так само варто проявляти будь-які інші емоції. Питання не в тому, щоб істерити при дитині, не знати, що з собою робити, і викидати цей афект, ці емоції на дитину. Вона точно не зобов'язана справлятися ще й з батьківськими переживаннями. Її своїх зараз вистачає. Але коли мама або тато переживають якісь емоції поряд із дитиною, і вони говорять про це, проговорюють, та, наприклад, я зараз плачу, тому що відбуваються погані речі, і мені через це сумно або страшно. Таким чином ми пояснюємо дитині природу своїх переживань. Що буде, якщо цього не робити? Дитина буде зростати в уявленні, що емоції – це погано, це якось небезпечно, це якось наражає на небезпеку близьких і так далі. Багато може бути варіантів фантазії на цю тему. Чим це загрожує? Ну, як мінімум, це загрожує тим, що ви не помітите, коли з дитиною щось відбувається не так, тому що вона вже навчена приховувати свої переживання. І на запитання, чи з тобою все окей, вона буде відповідати так, як це робить мама. Да, окей, хоча насправді, ну, от зовсім не окей. Також, чому це ще важливо, є поняття конгруентності і інконгруентності. Конгруентна людина в той момент, коли в неї те, що вона переживає, те саме вона транслює у вигляді слів,
зовнішніх емоцій, вчинків. Інконгруентно – це тоді, коли переживання одні, а зовні транслюється якась зовсім інша поведінка. І інконгруентність, вона помітна, діти помічають її дуже добре. Це, знаєте, таке відчуття, коли от я дивлюся і розумію, що щось от не сходиться, от щось людина говорить ніби правильно, але щось от... Не вірю. І так само дитина, яка бачить, що з мамою не окей, а мама старається робити вигляд, що все класно, дитина зчитує цю інконгруентність, розуміє, що є певний розрив, і в силу того, що це дитина, а діти схильні сприймати все на власний рахунок, дитина збільшується тривога, о Боже, це я щось не те зробив чи зробила, і мама зараз ось так переживає, та ось так себе почуває. Якщо ви не хочете власної дитини підіймати ще більше тривогу, і щоб не складалося в дитини фантазії, що це вона винна у вашому стані, все ж таки краще проговорювати, що з вами відбувається, не обов'язково вдаватися в деталі, тому що багато з поточних деталей дітям точно не потрібно. Як зробити так, щоб сам факт війни не травмував дитину? Неможливо, в принципі, виростити дитину, не завдавши їй психологічних травм. Навіть в звичайній мирній країні, в мирний час ми зростаємо завдяки тому, що ми травмуємося. Саме психологічні травми і створюють наш унікальний характер, формують особистість. В тому є природа утворення індивідуальних особливостей особистості. Війна не є нормою, це не те, що має відбуватися в житті дитини, абсолютно точно. І однозначно війна – це те, що травмує. Чи означає це, що дитина буде все життя травмована і буде мати далекоглядні якісь наслідки? Ні, не означає. Але визнати те, що війна є травматичним фактором, варто. І це означає, що важливо спостерігати за тим, як змінюється стан дитини. І висока існує вирогідність того, що дитина – успішно подолає наслідки цієї травми за умови, що поряд з дитиною є доросла людина, яка в змозі ці переживання допомогти опрацювати, контейнерувати, проговорити, відреагувати. Це можуть бути як батьки або інші родичі, які з дитиною, так і за деяких обставин спеціаліст. Дитина довго не бачить батька. Чи може вона забути тата? Як зберегти з ним емоційний зв'язок? Так, чим менша дитина, тим короткотриваліша в неї пам'ять. І дійсно дитина може забувати те, що відбувалося навіть кілька днів тому. Тому ефект того, що дитина може забути батька, він дійсно присутній. Але не варто драматизувати з цього приводу. В нас з вами зараз чудовий час, в тому сенсі, що в нас є прекрасні технології відеозв'язку, аудіозв'язку, навіть просто раніше записані відео або відіслані відео, якщо батько знаходиться в зоні, де немає доброго покриття. Періодично, якщо він буде відсилати відео актуальні, так, з побажанням добраніч або з привітанням, або з запитанням, як пройшов твій день, це вже буде дуже хороший спосіб підтримувати цей контакт і не втратити зв'язок з дитиною. Ну і чим старша дитина, тим, звичайно, вирогідність того, що батько буде забутий, не, ну, вона стає маленькою. Страх перед невідомим майбутнім країни, у якій житимуть наші діти. Що зараз можна зробити, щоб вони почувалися комфортно? Найперша рекомендація за будь-яких стресових обставин, як раніше повертати звичну рутину у життя. Це стосується ранкової руханки, звички мити голову зранку або навпаки ввечері, звички читати книжки на ніч або традиції снідати разом. Будь-які рутинні заняття, справи, які є у цієї сім'ї чи у цієї конкретної дитини, там, у мами, у тата, вони мають якнайшвидше повернутися в найбільш подібний стан, як це було в стабільний період. Чому це необхідно робити? Тому що такі речі, вони сприймаються нашою психікою як основа, такі стовпчики, навколо яких вже можна виплітати якийсь новий візерунок. Тобто має бути якась основа, на яку вже накладається щось нове, ну, фактично, обставини війни. Звичайно, правильних рішень
зараз, мабуть, не існує, є тільки ті рішення, які максимально є прийнятними для конкретно цієї сім'ї чи конкретно цієї людини, але і на них часто наважитися дуже складно. Якщо в нас є така опора, вона також сприяє зниженню рівня тривожності, а коли людина менш тривожна, вона більше здатна почути себе і почути те, що для неї зараз є пріоритетним і є важливим. Беззаперечно, зараз величезну роль відіграє тактильний контакт, обійматися, гратися, чухатися, робити масажики, не тільки ви дитині, але й дитина вам. Це все на користь, тому що тактильний контакт, він також сприяє зміцненню стосунків, знижує тривожність. Звичайно, за умови, що цей контакт є прийнятним, не викликає негативних переживань, емоцій. А якщо хоча б трошки це якось не окей, не треба цього робити. Зараз так, горизонт планувань, він дуже обмежений, але хоча б в рамках одного дня планування важливе. Нехай це будуть не чіткі пункти, да, зробити 1, 2, 3, 4, 5, але якісь загальні тенденції в цьому плані мають бути, причому і для дитини також. Наприклад, якщо дитина шкільного віку і, наприклад, якщо вона ходить фізично в школу, це вже є пункт плану, який додає відчуття стабільності і певної прогнозованості. Далі на цю основу вже можна додавати якісь інші елементи, ну, вже індивідуальні, вони для кожного будуть свої. Дитина бачить військового. Як пояснити дитині, для чого він тут? Для дитини зараз, як і для дорослого, дуже важливо постійно нагадувати про те, що наші військові – це наші захисники, це наша безпека, це наша гордість. Це ті люди, які забезпечують відносний, да, спокій на певних територіях, які є вільними наразі, і будуть продовжувати звільняти ті території, які поки що є у владі ворога. Звичайно, це пояснення більше підходить для підлітків, які вже достатньо багато дивляться роликів і розуміють ситуацію інколи краще за батьків, що відбувається на фронті. Маленьким дітям можна говорити про те, що основні тези, да, що це захисники, що це про спокій, про забезпечення нашої з вами безпеки і так далі. Бажаю нам з вами мирного неба над головою і пам'ятайте, що ви найкращі батьки, які можуть бути за даних обставин у ваших дітей.